Якщо дівчина сходила на роботу і бачить в історії браузера порно, стоп. А в тебе ж є я. Чим я гірша за цю модель? І виникає ревнощі. Навіть якщо це просто порно. Тому що, а чим я гірша? Я ж хочу бути єдиною. І тоді в дівчини теж є можливість закатати істерику, влаштувати сцену ревності, а заборонити дивитися порно. Або щось інше. Щось інше це. Окей, давай подивимося порно. Я розумію твої потреби. Давай повторимо те, що тобі подобається в цьому ролику. Я згідна. Я хочу бути однією жінкою, з якою ти займаєшся сексом. Навіть якщо ти збуджуєшся на когось іншого. І йдучи цим шляхом, ви отримуєте партнера. Йдучи шляхом істерики, ви отримуєте розлучення, приревнувавши його до порнографії.